Всім привіт, народ! У нас на ремонті Opel Corsa D 2007 року випуску з двигуном 1.4 Z14 XEP код двигуна. Скарга клієнта на те, що у нас є пропуски запалення і нестабільна робота двигуна. Втрата потужності. Клієнта це вже дістало, він вже звертався до багатьох майстрів, кожен розводить руками, міняють свічі запалення, міняють котушки, в результаті ефекту ніякого немає. Підключився до блоку управління. Давайте читаємо коди помилок. І як бачимо, у нас є пропуски запалення по першому циліндру. І це, якщо я зараз зайшов в OBD режим, якщо зайти в OBD2 режим, то там буде ще хаотичні пропуски запалення в різних циліндрах, тобто блок управління не оприділив, в якому циліндрі пропуски. І ще є помилка по генератору. Так як у нас, коли запускається автомобіль, світиться контрольна лампа генератора. Давайте зараз запустимо двигун, подивимося, які у нас параметри. Давайте саме перше подивимося, що у нас робиться на холодно. Так, абсолютний тиск в пусному колекторі 99 кПа, тобто це в районі 1 бара, це норма. Положення дросельної заслонки, атмосферний тиск. Зараз подивимося, які у нас будуть паливні корекції. Короткостроково. У нас є ще EGR, треба буде до EGR подивитися, можливо, проблема є в EGR. Як бачимо, клієнт вже проїхав з лампою чеком 138 км, десь так і є. Подивимося на датчики температури. Як бачимо, плюс-мінус все в нормі. Охолодження, тебе тут все в нормі. Автомобіль запустив, як бачимо, чек світиться лампа заряду акумулятора. Так, наші параметри. Абсолютний тиск 37 кПа, двигун у нас ще холодний, як бачили. Чую, щось стукає. І стукає досить сильно. І є підтроювання двигуна. Не знаю, чи камера це передасть, але у нас є такий хлястик. Десь зараз менший. І в нас встановлене газобалонне обладнання, як бачимо. Можливо, десь є в цьому навіть проблема. Добре, прогріваємо, будемо дивитися по параметрам. Трохи вже прогрів двигун, я трохи 90 градусів. Чуємо двигун привіт. І я чую, так якби пропускали якась з котушок, пробували на корпус, та якби припадала іскра. Навіть на камеру буде чути. Зараз все ж таки все одно, саме в першу чергу провіримо котушку і самі свічі запалення. Така котушка стоїть нова, як бачимо. Бачимо, котушка дійсно нова, недавно встановлена. В якій фірмі нічого не пише, але все одно її треба буде провірити. Але від клієнта змін ніяких не відбулося, що на старій котушці, що на новій. Що зараз будемо відкручувати свічки, дивитися, в якому стані самі свічі запалення. Свічки, як бачимо, нові, але як ми замітимо, одна свічка чорна, ніж всі інші. Тобто у нас на одному циліндрі у нас свіча гірше працює, ніж всі інші. Це вже є якийсь напрямок, що зараз візьмемо тестер і перевіримо свічки. Підключив чорну свічку, яка була, як ми бачили, це стара, ось три світлі. І як бачимо, вона у нас... Ага, я відключив. Бачимо, тиск тримається, тобто шайба вона тут тримає гарно. Так, включаємо. Бачимо, іскра у нас чудова при 10 барах, навіть більше.
Тому зараз перевіряю всі інші. Що ж, вирішив перевірити випускний колектор на герметичність. Одне, що виявив, це тут, де клапання ГЕР, у нас є отвір, де трошки от з цієї сторони, зараз вам покажу, ось видно. Тут у нас є отвір, із якого йде дим, і у нас йде дим з заслонок. Не знаю, чи буде видно. Видно, що там, де заслонка мокра, от звідти і йде дим. Ну, сильно критично пропусків я не замітив. Тобто випускний колектор у нас герметичний. Знайшов вихід, як перевірити саму котушку, так як якщо підключити розрядник просто сюди і конденсатором, то нагрузки ніякої немає. Я вирішив купити провода високовольтні від машини, натягнути на насічник і з другої сторони натягнути на машину. Як коли підтягуєш, просто натягуєш і заводиш, немає нічого. Я підключив розрядник ось на перший циліндр котушки і подивіться, де в нас прибуває сама іскра. Зараз я заведу машину. Ось, як видно було, що іскра у нас прибуває на корпусі першої котушки і на масу. Візуальний огляд я оглядав, але я не замітив цього моменту, що трохи мені потріпало нерви, так як тут багато було зроблено як лишнього відносно. Були перевірені інші системи, але в цілому котушка під заміну. І зараз будемо шукати. Я ще тут провода оголив, так як бачу, що тут газове підключення, думаю, що тут проблема, але ні, проблема тільки в котушці. Приїхала нова котушка, так як ми бачили, що стара пробиває, замовляли по Bosch. Ось її номер, так як попередня у нас ось та, яка стояла, як бачимо, невідомої фірми, невідомі нічого, невідомо, ні номера, немає нічого. Тому взяли по Bosch, щось вже взяли краще, бо каже, вже кожних 2 місяці міняє котушку. Тому зараз по-новому ще потрібно буде попереізольовувати, тут це все окультурити, так як я сюди поліз, думаючи, що тут можливо якийсь там, не знаю, поганий контакт, окислення. І все зібрати, і ще почистимо дросільну заслонку. Тому якось так збираємо. Він вже прогрітий, вже практично 80 градусів, працює стабільно, завівся теж файно. В принципі, проблема була в котушці, скажете, що було видно зразу, але клієнт запевнив, що він міняв її відносно недавно, тому я собі вже поставив галочку, що котушка нова і в принципі має бути робоча, але як бачите, сталася така ситуація, в принципі нічого лишнього не зробив, відносно. Таке перевірили степени, перевірили герметичність спуску, плюс знайшли, тут каштан був, як бачимо, потрісканий, його замотав, би не було підсосу повітря з системи сапуна. Тому якось так. Тому на цьому все. Всім хочу побажати мирного неба і удачі. Чекайте нові відео.